Вона говорить, що ніколи не потрібно думати, що зараз не час. Саме це і заважає нам усім розвиватись. Сьогодні в «Зексклюзив», як завжди, ексклюзивний гість. Гість київського сезону. Телеведуча, ведуча програми «Ранок з Україною» телеканалу «Україна» Марія Мельник. Машуня, сказала з першого дубля. Привіт. Рада тебе бачити. Скільки ми разів хотіли зустрітися, і от так, нарешті. І в Києві нарешті зустрілись. Я дуже вдячна, що ти погодилась, знайшла час, знайшла можливості і нарешті завітала. Дякую, мені дуже приємно. Я завжди з захопленням дивлюся твою програму і слідкую за усіма нашими Дякую. Місцевими. Дуже Слава приємно. Богу, багато людей, у яких можна взяти інтерв'ю. Маш, всі знають, що ти багато працювала, аби дібратись до столиці. Не всі знають, багато людей. Ну, я вже чула, там такі плітки цікаві ходять. Неважливо. Принаймні, я знаю те, що багато працювала. Навіть, аби вільно говорити українською мовою, ти перейшла в буденному житті на українську мову. Багато готувалась. Який шлях був до Києва? Як ти вирішила, що ти хочеш бути саме в столиці? І коли? А в мене ніколи не було, знаєш, такого прагнення. От є люди, які живуть і думають, я хочу жити у Києві, я хочу переїхати у Київ. В мене ніколи такого не було. От правда, відверто, я ніколи не думала, що так трапиться. І я просто йшла, я займалася своєю улюбленою справою, і якось так і дійшло до Києва. Чесно. Ну, якщо говорити поетапно, що це було, то, ну, там, це Дюц, звичайно, відіграв велику роль. Потім я на ТІТІВІ попрацювала, потім на каналі Кіровоград, і потім кастинги. І ну, в принципі, далі. Все йшло до того, аби зайняти гідну позицію, скажімо, на національному каналі. Так, є так. Сама ти родом зі Сміли, Кіровоградської області. Там скільки ви прожили з батьками? Мені було 4 роки, коли ми переїхали, тому я, ну, якби народилася я у Смілі, але вважаю своїм рідним містом саме Кропивницький, тому що фактично я нічого не пам'ятаю зі Сміли. Так, ми зараз там приїжджаємо. Приїжджаємо в гості до батька, просто він живе там, в мене батьки розвелися, от коли мені було 4. Але ну, я нічого не знаю з того міста, треба виправляти. Чому переїхали? Тому що розвелись батьки? Чи ну, батьки розвелися, у мами, мама жила моя бабуся в Кропивницькому, і ми переїхали до неї, саме тому ми так зібрали речі і переїхали. А як мама наважилась піти від батька? Ви залишились просто з братом. Я чому питаю? Тому що, ну як, молода жінка, двоє дітей. І наважилась все ж таки не лише піти, а переїхати. І, чесно кажучи, з нами ніколи не ділилися такими нюансами. І я вдячна. От і у тієї сторони залишилася мудрість. І мені здається, це дуже добре вплинуло на нас з братом. Нам ніхто ніколи не говорив, там якась сторона хороша, якась сторона погана. Була позиція така, ну так сталося, ну розійшлися, у нас різні погляди на життя. І от вона зібралася. Ну було насправді нелегко. Ми всі жили у бабусі. І фінансово було нелегко. І, звичайно, як будь-яка дитина. Хотілося уваги батька, от, і ти дещо там колись не розумів, певно. Ну, були якісь там образи колись дитячі. У мене, дитячі, так. Ну, тому що хотілося, аби приїжджав на день народження і так далі. Такого не було. І це були певні нюанси, потім я це пропрацьовувала, я... Ну, сама для себе намагалася зрозуміти, чому так сталося. І аналізувала. Аналізувала і відпускала всю цю ситуацію, намагалася прийняти. Але я, чесно, вдячна своїм батькам, тому що і та сторона повелися дуже гідно. У мене батько потім одружився, і у нього також фантастична дружина, яка нас прийняла і завжди так дуже радо зустрічає у себе в гостях. Тому я чому питаю, у мене така ж ситуація. Батько зник з мого життя, коли мені було 6 років, і потім з'явився аж коли мені було 20 років. Ну, тобто такий період. Чи продовжували ви спілкуватись?
Угу. Ну, чи дозволяла мати бачитись, можливо? Ну, звичайно. Я ж кажу, тобто, що навпаки... максимально підтримувати стосунки. Тобто на канікулах ми приїжджали до нього в гості. Це завжди було добре, весело, насичено. Ми там і на море їздили вже, коли у нього була, ну, сім'я, дружина. Угу. Потім народився ще один мій брат. І ми підтримуємо усі стосунки. І, слава Богу, у нас все в цьому плані класно. Ну, звичайно, коли був підлітком, дитиною, то були свої нюанси, свої якісь образи, але батьки максимально намагалися зробити так, щоб це не травмувало нас. Зараз залишились образи чи вже ні? Я не можу сказати, що залишилися образи. Образ немає, але я розумію, що є наслідки того. Ну, мається на увазі, що для дівчинки все ж таки батько у житті дуже важливий. І коли його немає у такому повноцінному розумінні, ти не завжди правильно оцінюєш себе, ситуацію у своєму житті. Тому все ж таки я досі, я свою думаю, працюю над собою. Є ця проблема. Прямо знала. Ні, ну все життя, я просто, ну як, мені знайома ця ситуація, я не хочу ні в якому випадку, аби ти щось згадувала негативне, чи навпаки там розчулилась. В мене мета не ця, а просто зрозуміти, яким твоє було дитинство, і зрештою, як ти зараз відносишся і до дитинства, і до батька, в принципі. Дитинство в мене було класне. Я, ну, слава Богу, мені не було коли сумувати, у моєї мами була така тема, і мені здається, це дуже правильно. Ми ходили на всі гуртки. У нас не було вільного часу взагалі. Ми ходили на всі гуртки, які можна було бачити у нашому місті, на все: сольфеджіо, хор, плавання, англійський. У нас жило троє, ще двоюрідний брат з нами жив. Так що у нас був такий розклад на стіні. Там було Паша, Маша, Кірюша, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І отак у кожного свій графік. Я не знаю, як вони примудрялися нас водити усюди, але за рахунок цього мені не було коли сумувати і думати про якісь дурниці. Чим мама займається зараз? В дитинстві, як тільки, ну, ми переїхали, вона займалася виключно нашим вихованням, грубо кажучи. А зараз вона в мене масажист, психолог, універсолог. Ну, коротше, ідеальна людина. Це коли приїжджаєш в Кропивницький, мамочка, зроби мені, будь ласка, масаж. А вона така ще робить масаж і говорить з тобою, пропрацьовує з тобою всі ті нюанси, які б тобі важливо було пропрацювати. Тобто я рада, що в певний період свого часу вона дуже багато свого часу, енергії присвятила саме нашому вихованню. І я вдячна їй за те, що в певний момент вона все ж таки зрозуміла, що вона на першому місці. Вона почала займатися тим, що хочеться їй, тим, що подобається. Вона почала також розвиватися, знаходити себе, там, коло своїх друзів і так далі. От мені здається, що для жінки то є дуже важливим. Зрозуміти, що діти – то дійсно важливо, але вона несе цьому світу так багато, кожна людина несе цьому світу так багато, і не можна це приховувати. Але на себе завжди потрібен бути час. Так. Ну, однозначно. Я про те, що вона дуже багато часу приділяла нам і не залишалася на себе. А от потім в якийсь момент вона зрозуміла, що це важливо. І вона дала приклад мені, як дівчинці, розуміння того, що треба цінувати і себе. В тебе є брат Кирило. Угу. Він також творча особистість, угу, в принципі. Як ти його можеш описати? Що він для тебе значить в своєму житті? Ну, Кирил завжди був для мене батьком. От він був чоловіком, який мене захищав, який мене оберігав. Без сумніву, ми з ним постійно сварилися, билися і так далі. Але він постійно був поруч. І, до речі, саме він відіграв дуже важливу роль. Колись він майже силою просто затягнув мене назад в імідж, тому що я колись пішла, потім зрозуміла, ні, мені ролі не дають, я занадто маленька, я пішла, залишила дюц, і він мене повернув, і за що я йому дуже вдячна, він завжди мене підтримував, у тому числі, коли ж ти починаєш, має бути хтось сильніший за тебе. Ну, от саме у проведенні програм навчалася я так, от ти стаєш в пару з сильним, з лідером, і ти йому просто допомагаєш і чомусь вчишся. Оцей лідер завжди був Кирило. Я йому дуже вдячна, він реально дуже мені допоміг у житті і завжди підтримує. Чим він зараз займається?
Те саме, що програми і так далі, весілля, корпоративи, 0,99. Інформація про звичайний проект реклами. Ти маєш дві вищі освіти. Одна з них в льотній академії. Стандартне запитання. Чому ти обрала льотну академію? Я тобі більше скажу. Я починала... Я поїхала в Київ. Я поступила в Києві в університет культури. Потім в мене було велике кохання, яке повернуло мене в Кіровоград. Ну, тобто я розвернулася і сказала, і це, до речі, мені тут допомагав Кирил, там він вже все влаштував. Ми так вже ти там... поступила прямо в Києві? Ну, так, мене взяли. Тобто я подала документи, і мені сказали, окей, готові, будь ласка, навчайся. Але ж, звичайно, емоції, кохання, всі ті справи, і я розвертаюся і їду з Києва. Кирило взагалі в шоці. Каже, ти що ти робиш взагалі? Я поступила потім в університет Поплавського в Кропивницькому, щоб ж бути поруч. Потім після першого курсу з'явилося вільне місце у льотній академії, я вже перевелась в льотну академію. Проте, незважаючи на те, що там я вчилася за спеціальністю, але постійно концерти, програми і так далі. Але знаєш, ця тема, треба мати якусь серйозну професію, це смішки смішками, там, програми ведення і так далі. Це класно, це яскраво, але. І якось так воно пішло. А я не шкодуєш, що тоді заради кохання? Ні, я не шкодую. Чому? А так би я не зустріла свого чоловіка. Тобто це з чоловіком? Ні, це не так, з чоловіком. Я заплуталась. Ні, я маю на увазі, що я повернулася в Кропивницький. Хто знає, як би склалося життя, якби я залишилася в Києві тут одразу. Але знаєш, як... Тим не менш, льотна академія, форма тобі дійсно пасує. Мені так подобалося, я пам'ятаю, холодно, а в мене була одна така сорочка з коротким рукавом, з погонами. І я ходила до останнього, люди вже в куртках ходять, а я, щоб показати, що я в формі ходжу, ходила до останнього, до мінусового. Погони, щоб бачити. Мені так подобалося, чесно, я обожнювала, люди там скаржилися, я не хочу ходити в формі, а я прямо кайфувала. А на кого навчалась там? Адміністративний менеджмент. Угу. В льотній академії. Так. Насправді... Друга освіта, яку ти отримала в Поплавського, так? Ні, друга освіта була в КНТУ. В Поплавському я навчалася перший курс, потім три курси я навчалася в льотній академії, закінчила льотну академію. В льотній академії тоді не було магістратури, був тільки спеціаліст. Це зараз воно прирівнялося все, а раніше магістратура просто була крутіше. Просто різні заклади, так? І так, мені довелося перейти і там закінчити магістратуру. І там я закінчила магістратуру, при тому, що з червоним дипломом, неочікувано, якби для себе, я ніколи не мріяла і, знаєш, не прагнула. У мене не було такого синдрому відмінниці, що я маю все червоний диплом. Але приємно завжди. Приємний таке. Бонус. Я думаю, що проведення програм там теж допомогло. Це як я танцювала в дитинстві, так і мені. Всі концерти, все. Я думаю, чому ні? Треба підтримувати. Ти згадала за імідж. Така левова частка твого життя, можна сказати, великий етап. Ти присвятила навчанню там. Як ти там опинилась? І що це був за етап, окрім того, що ти пішла звідти і знову повернулась? Там займався перед тим мій брат. І під час того, як я займалася. Тобто Кирил перший, хто прийшов в імідж і почав там займатися. І якось він мене підтягнув. Я ж кажу, ми ходили на всі гуртки у нашому місті. На танці, плавання, англійська, французька, скрипка, фортепіано, гітара. Все. А чому зачепив саме імідж? Потім якось воно відсіювалося. А в іміджі було усе. Як на мене, те, що подобалося мені. В іміджі було і ведення програми, і акторська майстерність. І танці, і друзі, і сім'я, і мудрість. От Наталя Костянтинівна – це не просто викладач, це наставник. До речі, я от її мудрими порадами досі користуюся, і досі вони так в моєму серці. Тобто було все. І завдяки іміджу ми багато подорожували. У нас не було фінансової такої можливості поїхати, наприклад, в той самий Артек. А з іміджем ми їздили в Артек, то на фестиваль пожежних. І це дійсно місце, де ти розвиваєшся у різних сферах. І
ти розумієш, що це твоя сім'я. От реально всі ті люди, які були в іміджі, ну, дуже багато моїх друзів саме з іміджу, от, моїх родичів теж з іміджу, ну, там вся була моя сім'я. Немає. А в Києві, можливо, щось є подібне? Я ще не моніторила, але ти бачиш, ти прямо мене відчуваєш. Я планую, я хочу піти в школу акторської майстерності, тому що одна з моїх мрій, цілей на майбутнє, я все ж таки хочу спробувати себе у якомусь міні-кіно, ну хоча б якусь маленьку роль, та спробувати себе, можливо, у серіалі, не знаю. 9 років ти пропрацювала в ранковій каві, вірно? 9? Ні. Менше? 6. Мені здається, 6 років. Ну, в інтернеті така інформація, я перепрошую. Це, будь ласка, 6 років. Чим більше, тим краще. Так? Да, пиши, стаж, хай буде. На Кіровоградському обласному телебаченні. І, ну, в принципі, навіть 6 років – це досить таки великий термін, як для телебачення. Як ти потрапила туди? Це був якийсь кастинг чи по знайомству, можливо? Значить, я дивилася... Було, коли прийшов Вадим Жоржович на канал, зроби собі шоу, організували. Я туди не пішла, тому що я побоялася, що всі такі талановиті. А куди ж я там піду? Що я буду там робити? І потім же ж відео було з цього шоу, і були люди, які навіть не знали, де вмикається мікрофон. Але вони прийшли на це шоу, а я не прийшла. І я так прямо засмутилася, такий сум у мене був, тому що я не скористалася тією можливістю, яку давав Всесвіт. Ну, це реально дуже крута команда прийшла на канал тоді, і мені так хотілося бути частинкою, але я навіть не спробувала. І я от в той момент, я це дивилася і пообіцяла собі так, ну все, от якщо мені зателефонують, я піду, погоджуся одразу на кастинг. І мені зателефонували тоді Женя Манженко. Був на концерті як музикант, а я була ведучою. І він десь взяв мій номер, чи написав мені, я не пам'ятаю. Ну, суть в тому, що він мені сказав, у нас там кастинг буде на ведучу, якщо хочеш, підходь. Ну, я й пішла. Дякую, ми вам зателефонуємо, як завжди було. До побачення. Я вже думаю, ну, окей, добре, дякую. Ну, все одно, хоч спробувала. Я пообіцяла собі, я спробувала. І потім, ну, десь місяць ніхто мені не телефонував, нічого не відписував. І потім кажуть, все, готуйтеся, ви виходите в ефір. І це було реально дуже страшно, але так кайфово. І насправді я обожнюю це шоу, обожнювала, тому що його ж вже закрили. Вже закрили його. Але для мене це був такий момент у житті, такі емоції, такі класні люди навкруги, я з захватом згадую. Було важко, звичайно, були там нюанси певні, але все одно. Це на будь-якому телебаченні. Телеканал «Україна». Це правда, що аби тебе взяли ведучою, ти пройшла близько 10 кастингів? Мені здається, не 10, трохи менше. Але це було реально складно. Якщо розказувати про кастинг, це в мене, я думаю, написати на цю тему величезний пост, бо ну, це завжди цікаво. Мене коли запросили перший раз, у мене є резюме, воно висить, там мене запросили. Це приходиш просто, тебе зелена кімната, тебе знімають на просту маленьку камеру, дівчинка там, ну, розкажіть про себе, там, скажіть усе про цю новину, там, ти розказуєш, потім покрутись, там, щоб на тебе подивилися, все. На цьому все завершується. Ну, і знову дякую, ми вам зателефонуємо. Окей, окей. Я розвертаюся, йду. Другий етап кастингу був вже, коли запросили у студію. І вже з Гришою ми були, тобто було багато дівчат, і ми по черзі заходили, і нам треба було начитувати якийсь текст. Текст іде на суфлері, ти маєш говорити просто, але потім зрозуміло, що це прямий ефір, вони мають перевіряти, як це все буде відбуватися. Там Гриша починає від тексту відходити, а ти, до речі, розкажи, що ти там. І вони ж дивляться на реакцію, чи не розгубишся ти, як ти відреагуєш на все це. Ну так, другий етап кастингу прийшов, і я хочу сказати, що я одразу, я коли побачила студію «Ранку з Україною», я одразу зрозуміла, що я хочу тут бути. От знаєш, я була на інших кастингах, коли ти заходиш, ти відчуваєш, що це не твоє. А тут я прийшла, і я прямо я вийшла і кажу, Вітя, ти нічого не питай у мене, але я туди хочу. От я зрозуміла, що це так, він мене перший раз привіз. Потім, ну, це було складно для мене фізично, тому що ми живемо в Кропивницькому, а це відбувається так. Алло, а ввечері телефонують, а ви можете завтра, будь ласка, на 9 ранку бути у нас на студії?
І я, звісно, зараз одну секундочку, я починаю обдзвонювати всіх, хто їде, ну, маршрутки, які їдуть на Київ, і їдеш. Потім під час одного з кастингу, коли я їхала, я потрапила в аварію. Маршрутка злетіла в кювет, і ми сидимо в кюветі. Я розумію, що в мене зараз має бути кастинг, мені треба доїхати. Слава Богу, всі більш-менш, ну, нормально живі, ніхто не постраждав, але ми сидимо в кюветі, так дерево зачинило прохід, тут усюди по коліна води, люди на літак запізнюються і кажуть, ну що, а ми будемо сидіти чекати. Я кажу, ну ви то купите квитки на свій літак, на мій літак там не продаються вже квитки. Кажу, мені байдуже, я вибачаюся, можна я перелізу? Я ще позаду сиджу, я ото по рукам людям лізу. І мене тоді водій виніс просто на дорогу, дощ іде, я стаю, голосую. Зупиніться хоч хтось, я ловлю попутку, щоб доїхати до того Києва. А не сприймала це як знак, що, можливо, не треба? Не думала про це. А мені візажисти, коли фарбували мене потім, одна з візажисток мені каже, ой, ти знаєш, такий случай був у Насті Кам'янських. Mm-hmm. От з нею щось там страшне случилось, і це був знак такий хороший, і далі у нього все в житті пішло просто супер-пупер. І я собі якось почала сприймати, що може це знак, що все піде супер-пупер, і все буде окей. Ну і насправді було цікаво, я ходила, і мені було цікаво саме на кастингах, тому що там готували для тебе якісь. Зараз ти маєш підійти і почати розмову з людиною. Mm-hmm. Ти підходиш, сідаєш до людини, типу, ти маєш взяти інтерв'ю у людини, а людина відповідає тобі, да. Ні. Розговорити маєш. Да. Ні. Ну, і там різні такі завдання, а зараз ти маєш поговорити про це. Потім починають заносити якийсь реквізит. Хто це? Хто це? Обіграйте цей реквізит якось там. І ти починаєш обігрувати. Потім тобі кажуть, так, інша новина на суфлері. Ти починаєш читати новину на суфлері, починаєш читаєш, потім оп, суфлер і вимикається. І ти, мало того, що ти не розумієш, про що там було, ти маєш щось імпровізувати і якось щось цього вивести на якусь логічну ноту, на якийсь логічний рядок. Це дуже цікаво, насправді, всі ці кастинги були для мене. У нас, мало того, ще була куплена подорож в Грузію з компанією, ми збиралися у похід. Ми вже придбали собі переліт, а я кажу, ну, Віть, треба здавати квитки, тому що в мене кастинг, а якщо мене зателефонують, я в Грузії, а я втрачу такий шанс у житті. Ну, я готова, і ми втрачаємо 75% грошей, які заплатили за квитки, от просто в нікуди. Я кажу, я буду сидіти і чекати, поки мені зателефонують за той кастинг. Квитки? Ми здали квитки, ну, Вітя каже, звичайно, давай здавати квитки. Скільки жертв заради України. Я зрозуміла, що я буду битися до кінця. І потім вони теж зробили мені сюрприз, коли мене приймали, вони запросили мене знову ж таки на кастинг. І я вже думаю, господи, ну, це, здається, п'ятий чи якийсь, ну, це було багато разів. І я вже знову таки кажу, Вітя, я поїхала в Київ. Цей такий, ну, давай, Маша, пока. Ну, тобто, це вже була така норма, що я їду в Київ постійно на кастинг. І я приїжджаю, і мені знову ж таки дають завдання, ти маєш зайти і говорити просто з людьми, підключитися і почати розмову. Я кажу, не проблема. Таке вже було завдання на одному з кастингів. І вони кажуть, ну все, ми тебе вітаємо, ти ведуча «Ранку з Україною». Я така, клас, супер, вони дають мені будильник, там все, тримай, все, ти молодець. А, тобто вони провели це як кастинг? Вони провели як кастинг. Ага. Ну, щоб ти розуміла, вимикаються камери, і я досі не можу зрозуміти, це кастинг, чи мене таки взяли на роботу. Я кажу, ну, люди, ну, давайте вже все, ну, камери вимкнули, всі там, все, стоп, дякую, зйомка завершена. Я кажу, ну, реально, взяли чи ні? І вони мені кажуть, ну, взяли, і я там, ну, кажуть, але говорити про це ти нікому не можеш. Ти маєш переїхати в Київ, і поки ми оголосимо цю новину, не оголосимо цю новину, ти нічого говорити не можеш. І я так і жила. Ну, щоб ти розуміла, небагато людей знали, що я взагалі в кастингу беру участь. Да, але бабуся, це ж ти уявляєш ці всі місяці, і вона сидить, боже, що ж вони тебе мучають? Зрештою, коли тобі сказали, що так, ти ведуча на телеканалі «Україна», от які були емоції одразу? Ти приїхала до Кропивницького до чоловіка, чи він тебе чекав, там зустрічав? От, що було ти... все цікавіше. Я кажу, ну, в мене окрема тема з кренділем. Я і тут його не можу поговоримо не згадати. Поговоримо ще про нього.
Я думаю, ну крендель мене вб'є, якщо дізнається, що я прийшла і мені сказала, бо ми ж, ну, телевізійна парочка, і як же ж без цього. І кажу, ну реально це буде скандал, це буде нерви і так далі. Ми їдемо відпочивати у цей період. Вони всі компанію відпочивають в Іспанії, друзі наші, і ми туди теж під'їжджаємо. Ми розказуємо, ми розуміємо, що десь ми прилетимо, і мають сказати, все оголосити. Я кажу, так і так. Я просто дізналася, що Діма теж був на цьому кастингу. Тоді вибрали і хлопця, і дівчину. Серйозно? І для мене було важливо... Саме на ранок? Чи? На ранок з Україною. І це для мене було важливо, розумієш, я знала, що він неабияк буде радіти за мене. І десь, може, йому буде сумно. Ну, це одно, ну, я розумію, що відчувала я. І мені треба було, ну, якось це подати. Він дуже радів, він там підтримував, він жарти жартував, звичайно, як завжди. І так сталося, що ми зустрічаємо ще друзів з Кропивницького в літаку, який летить з Іспанії. І ми прилітаємо, сідає літак, ми вмикаємо телефони, і усюди починається оця новина, оці привітання і так далі. І до нас підходять ті друзі, які не знали, просто з Кропивницького, яких ми зустріли. І такі, вау, ми летіли з зіркою, вау, клас. Ну, і ми там фотографували. Раділи і потім поїхали в Кропивницький, звичайно, аби всім про це розповісти і так далі. Можливо, переманиш кренділя на Україну? Хто знав всі мої плани, всі. Там же ж у нас і канал футболу, і канал Україна, все може бути. Я ж така, так би мовити, на Кіровоград, то я ж теж голосувала кренділь. У нас, ну, розумієш, телевізійна команда. Марія Мельник провела более 300 свадеб, а сама большому торжеству предпочла роспись и свадебное путешествие. Но уже совсем скоро пожалела о таком решении. Чому ти пожаліла про це рішення? Мені здається, тобто у вас не було весілля, у нас так? не було весілля, взагалі ніякого. Я просто зрозуміла, що є нюанс в тому, що майже всі мої друзі, ну, багато задіяні у сфері весіллі і так далі. Тобто в суботу ми нічого робити не можемо, бо всі працюють візажисти, відеооператори, там, ведучі і так далі. Інші родичі не зможуть приїхати. Я зрозуміла, що це буде так проблематично. Кажу, давай розпишемося, я вже не на одній свадьбі погуляла, все нормально. І, значить, весілля у нас як-то такого не було, ми розписалися і поїхали у подорож. Да. Але я потім пожалкувала, знаєш, що все ж таки не було от весільна сукня, якась романтика. Я обожнюю церемонії, я так люблю вести церемонії, це прямо моє, це я прямо відчуваю кожну людину, я намагаюся зробити все можливе і неможливе, щоб це було максимально романтично, весело і цікаво. Я зрозуміла, що мені цього не вистачає. І я сиджу і кажу, ех, Віті, ні, все ж таки треба щось організувати. І тільки я про це подумала, мені телефонують з майстерні весілля і кажуть, у нас буде майстер-клас, і нам треба пара, у якої весілля типу було, а типу й не було, щоб емоції все ж таки зберігалися. Я пам'ятаю, ти фото ще виставляла. Виставляла. І я кажу, що всі треба думають, від мене? На що в другий раз одружуватись? Кажу, що треба від мене? Нічого, ми тебе нафарбуємо, сукню дамо, арку зробимо, букет зробимо і так далі, ла-ла-ла. І все, ви просто виходите і церемонію ми вам проводимо. Я думаю, клас, все, я згодна. А потім думаю, так, зараз мій супермедійний чоловік, супервитримка. Думаю, боже, зараз він скаже, Маша, ти що шалена? Ну, щоб ви розуміли, ну, що таке майстерня весілля? Це просто прийшли люди, незнайомі нам, які дивляться на нашу церемонію. Я думаю, як на це може погодитись мій чоловік? І я така, Вітюш, ну, тут така справа, ну, може весілля там відіграємо у такому форматі, як тобі? І думаю, так, що б сказати, коли він скаже «ні». І він такий, ну окей, якщо хочеш, можемо. А я така, ну чого одразу «ні»? А потім, в смислі? І так він погодився, на диво. Тобто у нас, можна сказати, церемонія була, фотосесія була. Ну, єдине, що у такому цікавому форматі. Як познайомились з чоловіком? Я з вуличними музикантами сиділа на Дворцовій, ми грали там, співали пісень, і він проходив повз з другом, я знала друга, і ми так познайомилися, і він почав потім писати мені, типу, а коли ж там ще музиканти збираються, бо я ж би хотів і так далі, бо так цікаво, так красиво співають. Як виявилося, потім він мені ще писав до того,
ще тоді в ВКонтакті, ми всі були, сиділи, і він писав мені до того, я йому не відповіла навіть, але виявилося, що так. Ну і потім вже зав'язалося. Зав'язалося. А як він віднісся до переїзду до Києва? Тому що, ну, зрозуміло, твоє покликання, можливо, в нього робота була в Кропивницькому, як от... Коли ми починали з ним зустрічатися, то я ж працювала на каналі Кіровоград, він утеплював будинки, висів от. І потім він в процесі вже змінив свою роботу, і тепер там, де він, там, де комп'ютер, там його робота. В принципі, він працює онлайн, йому байдуже. І він давно пропонував, мені казав, там, Маша, ну, може, в Київ поїдемо, там, може, ти знайдеш якусь роботу, ранок вести в Києві, як жута. Звісно, отак от я взяла, там же ж все по кумовству, звісно. Ну і все. І... Тобто він вже бачив вас? Він бачив, він хотів, і потім вже, коли почалися кастинги, він завжди підтримував. От, за що я йому дуже вдячна, він реально відіграв дуже багато в моєму житті, в тому числі в професійному житті, тому що він зробив усе можливе, аби я була сьогодні тим, ким я є. А чим він займається конкретно? В якій сфері? Він онлайн, торгівля в інтернеті, консультації і так далі. Я хочу своим примером доказать, что из девочки, которая раздавала листовки на улицах маленького города, можно стать ведущей самого рейтингового канала. Хто це написав? Хто це написав? Хто це написав? Хто це зробив? Ну, ти знаєш, насправді я підтримую твою позицію, тому що я теж колись роздавала листівки. Ти моя конкурентка була, я думаю, звідки вони всі з тими листівками йдуть? Ага, понятно. Коли мені було 13 років, і я, наприклад, не думала тоді, що я матиму гідну роботу там в Києві, чи, ну, в принципі, де я опинюсь на даний момент. Скільки було тобі років, коли ти роздавала листівки, і чи ти думала, що ти будеш на національному каналі колись працювати? Звичайно, я навіть подумати про таке не могла. Ну, я думаю, що десь так і було, десь 12-13. Такі конкурентка. Я ж кажу, плюс-мінус, я так розумію, ми з тобою поруч, там, листівки. Я в мене біля, був ще один бізнес. Я біля копілки розслабала. Ой, де Маша тільки не була? Маша і сім-картами, знаєш, промоутерами сім-карт була. А ще в мене був один бізнес, я ходила в дендропарку, в масках, от, знаєш, люди фотографуються з такими. От, нам платили 3 гривні на годину влітку, 40-градусна спека, ти в цій масці. Але свої гроші. Але ж гроші свої, реально, це ж було 25 копійок тролейбус, здається, тоді був, ну, 50 туди-назад, і все, 2,50 – це такий заробіток був, а якщо 2 години, а 3 години ходиш, то взагалі можна було і подарунок купити мамі, бабусі, і все як треба. Ну, тобто, я насправді кайфую, я взагалі вважаю, що це класно, коли у дитини немає там грошей, коли ти сам йдеш своїм шляхом. І це і для сім'ї класно, знаєш, коли сім'я починається, коли ти проходиш і зйом квартири, і поживеш з батьками, і ти пройдеш все. І тоді впевнений в тій людині на всі 150%. Ти не вживаєш м'яса? Ні, вже такого немає. Немає. У мене але був період. Був період, коли я не вживала м'ясо, я відмовилася від того. Цілком свідомо. Насправді, мені здається, якби хтось мені готував, от у нас дівчинка в Кропивницькому була, яка так смачно готувала обіди вегетаріанські, що ти навіть не зрозумієш, що там, як там, і воно так, так смачно. Якби був час, аби оце все готував хтось, і мені здається, я б могла і далі продовжувати. А от зараз, зважаючи на те, що фізично ти постійно їдеш туди-сюди, туди-сюди, хочеться, і ти харчуєшся часом інколи на заправках або хто зна де, ну, фізично це не так легко. Проте я намагаюся, я стараюся мінімізувати м'ясо і споживати його свідомо. Але більше полюбляєш рибні страви, так? Ну, чесно, я спокійно жила, оце, знаєш, це так сіненько, я так оце так собі порізав, ото там туди помідорку, туди цибульку, і нормально, я б сирами б нормально обійшлася. Рибку, звичайно, я люблю, але не всю. Вона така дорога, та, що я люблю. Алкоголь не вживаєш?
За здоровий спосіб життя. Не те, що мені просто не подобається. Я не осуджую там нікого, я там не розказую. Я спокійно можу взяти келих шампанського, знаєш, аби на це не звертали увагу. Типу, ой, там Машка, ну що ти там, і так далі. Я можу спокійно собі стояти в компанії, навіть ковтнути там, може, там і так далі. Мені просто не подобається смак, я сама по собі весела така. Я колись кажу чоловіку, а давай, може, нап'ємось все ж таки якось, ну, типу, я ніколи, в мене не було такого, я ніколи не напивалася. Ну, от, знаєш, до такого стану, що люди от, боже, а що було вчора, господи, я нічого не пам'ятаю. Я ніколи не напивалася, я кажу, а може давай? А він мені каже, Маш, а ти знаєш, що може бути? От ти така весела, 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 зараз ти щось вип'єш і виробишся просто. І на цьому все закінчиться. Тому, ну, я думаю, у мене все попереду. Ну, можливо, раніше, коли там підлітковий вік був, спробувати. А зараз навіщо? Ну, я не знаю. Мені просто смак не подобається. От не солодке. Проблема у цьому. Якщо мені якесь там прямо солодке-солодке щось дати, ну, типу, якесь вино там я ще можу випити там. Але так, щоб... Маш, всіх мені, будь ласка. Подорожі. Взагалі, окрема тема твого життя, мабуть, можна присвятити окрему програму, так? Правда, що ти відвідала близько 20 країн, а то й більше за своє життя. Правда. Мало того, я була сама один раз у подорожі. Ну, сама літала з країни в країни. А це така історія. У мене подружка живе в Мілані, і у неї було весілля, я хотіла зробити їй сюрприз, але не встигла з візою. Ну, коротше, я вирішила потім, ну, треба прилетіти і привітати все ж таки її. І потім я знайомлюся з хлопчиною, який формує тури, знаходить дешеві перельоти, і він каже, давай, я тобі допоможу. І потім я щось працюю, він каже, Маш, тут буквально трохи додати, і ти вже в Амстердамі, 10 євро коштує. Я кажу, мені нема коли, давай, все сам, все сам. Ну, коротше, все сам, він раз мені зателефонував, другий раз зателефонував, і потім якось виявилося так, що в мене 4 країни, які я лечу сама. І в мене тільки в Мілані є подруга, яка мене чекає. А все інше – це маленький рюкзак, тому що тільки ручна поклажа, і ти летиш сама. Добрий вечорочок. Я, значить, потім сідаю така і думаю, да, бюджетно. Я думала, ну ти уяви, я ніколи, це не той період, що я вже облітала, Бог зна скільки. Я ніколи, я літала один раз зі Львова в Київ, напевно. Оце всі мої польоти, які були. А, ні, ще в Єгипет літала. Там, де тебе зустрічають з табличкою, забирають і привозять. І ти собі спокійно сидиш. А тут сама 4 країни. А тут я сама, в мене так розписано, що куди я повертаю, праворуч, ліворуч. Але це було так страшно. Та я познайомилася з такою кількістю людей під час цієї подорожі і досі спілкуюся там. І з Канади мені пишуть, і з Берліну мені пишуть, тому це кайфово. Я нещодавно думала, ти відвідала Туреччину з чоловіком і, знову ж таки, Кренділем, який постійно з вами, як Костик. Я не розумію, ну чого люди так це сприймають? Ні, так це класно, а як сприймають? Ну, просто багато людей жартує. Що ви втрьох? А що ви втрьох взагалі? Ну, вдруг сімейство. Ми любимо втрьох. Ну, це просто, щоб було тобі, що вставити потім анонс. Тизер. Я знаю просто всі ці справи. Ви подорожували машиною в Туреччину? Ми подорожували машиною. Що нового ти дізналась? Я одразу скажу, у нас тут розподілені, чому класно ми подорожуємо втрьох, у нас розподілені обов'язки дуже конкретно. Мій чоловік любить оце підбирати все, шукати, він знаходить перельоти, готелі, дивиться, куди треба поїхати і так далі. Кріня знімає все. Да, Кріня все фотографує, знімає, я кайфую. Все, розподілили обов'язки. Ні, я намагаюся направити їх у правильне русло і так далі. І ми взагалі за те, щоб подорожувати самостійно, дивитися на світ самостійно, тому що саме отак от за рогом на машині ти можеш побачити щось таке унікальне, що ніколи ти не побачиш в all-inclusive. Ми були в all-inclusive там 2 доби, і цього от більш ніж достатньо, аби поїсти, поспати і поплавати в басейні, і все. Я взагалі за те, я вважаю, що це великий гріх в Туреччині. От чесно, я в Туреччині була тричі. Один раз ми з чоловіком ходили у похід без кренділя. Один раз ми ходили у похід, підіймалися на Тахтали, і двічі ми були отак от на машині. І це настільки крута країна. Ну, правда, якщо є можливість, я розумію, там, з маленькими дітками легше в готель на all-inclusive, щоб, ну, можна було там довірити аніматорам, там, дивлячись, яка ціль, все одно. Ну, хтось все одно, активний. Я розумію, хто як до цього ставиться, але я за те, щоб максимально, якщо є можливість, подорожувати самостійно, а не за туром. Як ти наважилась злетіти на пароглайдингу?
Це просто, я не знаю. Це, я не знаю. Я думаю, що, ну всі, ти така відважна. Я кажу, не відважна, дурна. Ну тому що, ну, ми насправді заїхали спочатку туди просто машиною. Підкупає те, що там люди отак стрибають отак, один за одним. Тобто там такий конвейер, що ти стоїш, і отак сотні людей одночасно, вони там собі летять. Тут хоч би наважитись крок зробити, так? І Віктор мій, він такий, ну треба летіти, все. Ну він така відважна людина. Я ж скоріше, мені от добре, що не сплановано, тому що от би, якби я планувала, от я на Які літала, от ті мертві петлі там робила, теж не зрозуміло, як мене туди потягнуло. Просто тому, що я не планувала, і так і прийшла, і полетіла. Так і там сталося. Я на параплані, тому ми заїхали, подивилися, що всі кайфують, так красиво, так класно, треба, і це фінальна точка була, це ж вже ми їхали. Думаю, ну, скільки того життя? Страховка є, всі справи є. Ну і ми поїхали, спустилися, знайшли контору і в той же день полетіли. Одразу, знаєш. Які враження? Мені варто спробувати? Варто. Страшно тільки отам, коли чолов'яга, значить, ти пристібнутий до іншого, а він каже, я нормальна, я так багато відосиків в Ютубі подивився, все буде окей, не хвилюйся, все буде нормально, я все перевірив, я дивився, навчався в Ютубі. А потім тебе чолов'яга отакий бере, і такий, біжи. Тобто суть в тому, що ти біжиш згори, і потім починаєш летіти. І він такий, тримає тебе, ран, ран, ран. Я така, пліз, стоп. Тут от цей момент ти розумієш, що твоя англійська на найвищому рівні. Пліз, no, пліз, help me. Далі йдуть російські слова, мабуть. Ой, ні, не було такого. Але ми дійсно, це варто спробувати. Це те, заради чого варто жити. Насправді, наше життя таке коротке. Я, знаєш, завжди... Я живу за принципом, що мені треба... що треба насолоджуватися життям максимально, тому що ти ніколи не знаєш, коли все завершиться. Бліц. Готова? Угу. Чи бувало, що в кадрі забувала слова? Ну, звичайно. Ну, є таке. Київ чи Кропивницький? Я не серед тих людей, які, знаєш, з Києва, коли приїжджають в Кропивницький, кажуть, о Боже, як тут можна жити. Я обожнюю місто Кропивницький. Я розумію, якби не робота в Києві, я б в Київ, напевно, не переїхала. Ну, от півтори години туди, півтори години назад. Для мене це така суттєва втрата часу. І я завжди кайфую від свого рідного міста. І в мене там багато друзів, родичі. Я не готова зробити вибір, тому що тут моя сім'я, друзі, тут моя робота і коханий чоловік. Тому я не готова зробити. Слава Богу, зараз зробили дороги і можна жити на два міста. Якщо ти не блондинка, то хто? Та блондинка, я що? Ну, що будемо приховувати? Чого ні? Блондинка. Ні, який би колір волосся обрала, якби не біляве? А мені ставили питання, до речі, коли брали на роботу. Чи готові пофарбуєшся змінити? У рудий? Я кажу, та поголіть мене, я можу і так бути, аби ви взяли, господи. Ні, я не бачу себе, я намагалася бути, я робила трохи темніший колір волосся, я не змогла. Найголовніший лук в гардеробі? Найголовніший? Лук в гардеробі. Лук в гардеробі. Брання. В моєму випадку джинси і футболка. Я максимально там кросівки, джинси, футболка. Я, якщо подивитися на мене в житті і в кадрі, це часом дві різні людини. Мене важко впізнати інколи дитина дитину. Я не фарбуюся в житті і так, джинси, футболка, все. Мінімалізм. Угу. Якщо поруч людина лається, матюкається, твої дії? Я зроблю зауваження. Ну, я можу зробити зауваження. Мені не комфорт. Я взагалі вважаю отак у моєму близькому оточенні, там мої друзі, мій чоловік. Мій чоловік жодного разу там не лається, не лаєвся. Дім чи квартира? У нас зараз просто такий вибір. Дім. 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 Лівий берег чи правий? Правий, в мене там робота. Я ближче до дякую, роботи. Що приїхала на лівий на інтерв'ю. Півтори години. Ай, я тебе люблю просто. Підбори чи кеди? Кеди. Кеди в якій країні?
якщо гуляти. Це хороше питання. Куди б мені ще хотілося? Крокувати, звичайно, хочеться класною, успішною Україною цими кедами. А якщо говоримо про туризм, то це Австралія, Америка, Сінгапур, Балі. Ну, якось так. Ще попереду є що робити. Є, аби кордони нам відкрили, Господи, дай Боже. Якщо проспиш ранок з Україною, що буде? А таке було. У двох вже колег наших було. У Лілі, у Толіча вони проспали. Ну, слава Богу, нас двоє веде, тому це не така велика проблема. І я живу в 5 хвилинах, є номер телефону задля цього, і мій, і чоловіка, в мене стоїть 3 будильники. Тому, в принципі, я від того застрахована, у будь-який момент мені телефонують, мені 5 хвилин, і я на місці. Тому а у котрій, до речі, прокидаєшся? Дивлячись, якщо це зима, що треба ще ж відгрести машину, якщо це кудрі, це треба ще закласти на накрутку додатковий час. В принципі, на роботу нам на 5-ту, десь так, 5-10, тому я о 4:30, 4:40 десь так прокидаюся, плюс-мінус, дивлячись, яка пора року і яке завдання на зовнішній вигляд. Машунь, ти щаслива зараз від того, що ти маєш? Однозначно, я дуже щаслива людина. Що ти маєш? Я маю класну родину. Класну роботу. Я маю мрії, що є дуже важливим, як на мене. Мрії і цінності. Я тобі бажаю, аби твої матеріальні мрії, всі бажання здійснились. Ці квіти для тебе. Дякую тобі дуже. Чисто символічно. І аби твій багаж країн для подорожей поповнювався. Я сподіваюся. І завжди рада долучатися до нас. Нам не вистачає в компанії людей. Давайте, давайте. Дякую дуже. Дякую тобі, що завітала. Дякую. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.